Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 листопада. Сьогодні у випуску. Більше півсотні снігозбиральних машин і місячний запас палива. Шлях Рембуд звітує про готовність до зими. Нові ринки для якісної продукції. Шляхи розвитку фермерства на Сумщині обговорили на форумі УСНАУ. Клятва Гіппократа. Колектив 5-ї Сумської лікарні приймає новачків. Шлях Рембуд до зими готовий. Такий висновок інспекції, яку провів мер Сум. На підприємстві більше півсотні одиниць снігозбиральної техніки, місячний запас палива та більше 5 тисяч тонн суміші. У мерії запевняють, коштів також не бракуватиме. В останній день осені комунальне підприємство «Шлях Рембуд» відвідує міський голова з інспекцією. Саме сьогодні, коли ми вже другий день працюємо в місті по уборці і посипанню територій, ми проводимо інспектування, тому що звіти на паперах я бачив. Але краще один раз побачити, чим 10 разів почути або побачити це на папері. До роботи у зимовий період підготовлено 55 одиниць техніки, звітують на підприємстві. Це сніговантажники, прибиральники та посипальники. Цьогоріч зимовий автопарк суттєво поповнився. Ми приобрели вже в этом году 6 мазов, которые будут использованы как посыпка, так и уборка. Вот они сзади стоят, это новые 20-кубовые. 9 тракторных щеток, это НТЗ маленьких именно. Плюс большой погрузчик, почти 4-кубовый, который будет использоваться для погрузки мазов. И плюс дополнительно экскаватор. Підприємство може зберігати у себе місячний запас паливно-мастильних матеріалів. Це забезпечить безперебійну роботу техніки. Вистачатиме і суміші. На двох майданчиках заготовлено 5 тисяч тонн гранвідсіву та солі. В понеділок нам приходить ще 3 вагони солі. Це ми будемо говорити, робимо вже побільше запас. Плюс йде 40 вагонів ще гранатсєва. Тобто ми робимо вже запаси як гранатсєва. Более так говорить наперед, потому что ситуация с погодой, она меняется каждый день. Кошти на прибирання снігу у цьому році є, і видатки на наступний рік скорочуватися не будуть. Наступний рік ми будемо виходити десь також більше 20, ну десь біля 25 мільйонів будемо виходити і на наступний рік, але це стосується не тільки снігоочищення чи посипання, це стосується також і прибирання і сміття, і листя, і гілок по всій території міста. Нині на дорогах міста працює 5 одиниць техніки. За словами директора підприємства, цього достатньо. Часть потрусили, но я скажу так, що масово техніку ми не виганяли. Чому? Тому що, якщо ви подивитеся по температурним режимам, то сьогодні вже буде плюс 1, завтра плюс 4, плюс 5. Насипати в місті грязь, я вважаю, що нецілесообразно. Шлях Рембуд обслуговує лише частину міста. Основні дороги, якими курсує громадський транспорт. Усього 96 об'єктів. Приватний сектор та внутрішньобудинкові дороги за підприємством не закріплені. У нас до сих пор не закріплені, ну, в усякому випадку, за нами, ні одна остановка в місті. Тому, якщо будуть питання ко мені, звертайтесь будь-куди, а в частності в управлінні департаменту інфраструктури. Вони закріпляють остановки і вони закріпляють тротуари. Шлях Рембуд готовий взяти на себе частину тротуарів і зупинок. Розрахунки віддали департаменту інфраструктури та пропозицій, говорить Олександр Вегера, які договорів поки немає. За інформацією ж департаменту, зупинки має чистити КП «Дрібнооптовий», а тротуари – підприємці. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. До Білопілля з робочим візитом приїхав народний депутат України. Олександр Суганяко привітав працівників соціального територіального центру з 25-ї річниці від дня створення закладу, а також перевірив, куди місцева влада вкладає державні кошти, що вразило народного обранця на Білопільщині. Дивіться далі.
Прихисток для самотніх, непрацездатних та знедолених у Білопіллі з'явився 25 років тому. Нині в територіальному центрі соціального обслуговування перебуває більше 2000 підопічних з 28 сільських рад та 57 сіл району. Загалом у закладі діє 3 відділення. Одне з найбільших – соціальна допомога вдома. До понад 1000 літніх людей тричі на тиждень навідуються соціальні працівники. Окрім того, на базі установи діє університет третього віку. Саме тут пенсіонери займаються творчістю. У нас у територіальному центрі образувався молодіжний, ну як, ми молоді називаємо себе, молодіжний колектив називається «Молодість душі». Нам, звісно, приємно стало, як вони нас так назвали, і ми ходимо кожну п'ятницю туди. Такий колектив – це територіальний центр. Ми йдемо як на праздник. Так нам там, ми там сидимо як вдома. У закладі 112 працівників, а очолює його вже 8-й рік поспіль Наталія Циганок, заслужений працівник соціальної сфери України. Завдяки злагодженій роботі центру, говорить директор, він входить у трійку найкращих на Сумщині. Тихе слово «спасибі», яке звучить із вуст наших підопічних, це є винагородою вашої праці, вашого вміння і професіоналізму. Тож цей святковий день зичу ветеранам, колегам, благодійникам, керівникам і всім громадянам, які переймаються проблемами людей похилого віку. Міцного здоров'я, щастя, добробуту, мудрості, оптимізму. З нагоди 25-річчя закладу та значний внесок у вирішення питань соціального захисту населення головний бухгалтер центру Тетяна Білик отримує грамоту голови Сумської облради. Це ті люди, які роблять взагалі неоцінюємо роботу. Її практично невозможно оцінити. Вони ходять самим обездоленим, одиноким. Тому большое спасибо, низкий їм поклон за їхню роботу. Плохо, звісно, що у нас таке кількість обездолених, одиноких людей, але вони є, ми нікуди їх не дінемо. І ми, як держава, повинні заботитися о них. Привітати працівників соціальної сфери зі святом приїхав народний депутат України Олександр Сугоняко. Це дуже важлива місія, це дуже важлива справа здійснювати і надавати допомогу тим, хто віддав все життя, всі свої сили цій державі, нашій державі, і зараз, в такі непрості часи, дійсно потребує допомоги. І дуже приємно, що є такі заклади, як ваш, який вже працює на цій ниві 25 років. Друзі, я дуже вдячний вам, хочеться привітати вас з такою знаковою подією, побажати натхнення, сили, побажати гармонії, миру. Після урочистостей Олександр Сугоняко вирушив містом, аби побачити, як місцева влада використовує державні кошти. У 2017-му цільова субвенція на розвиток території Білопілля складала 3 мільйони 670 тисяч гривень. Кошти мають освоїти до кінця року і спрямувати на 11 об'єктів. Вже розпочали реконструкцію колектора, зробили капітальний ремонт дороги по вулиці Супруна, відновили покрівлю п'ятиповерхівки на Спаській. І це далеко не все. У місті повним ходом іде ремонт тротуарів. До кінця року мають покласти 2000 квадратних метрів плитки та 600 бордюрного каменю. Востаннє таке покриття в Білопіллі робили півстоліття тому. Якраз реконструкція цього тротуару, вона стала можливим саме завдяки нашій тісній співпраці із народним депутатом Суганяк Олександром Леонідовичем. І саме кошти в розмірі 902 тисячі – це цільові кошти, які за сприяння Олександра Леонідовича надійшли із державного бюджету, виділ цільової субвенції. Також за сприяння нардепа у Білопіллі вирішили одразу дві проблеми. По-перше, на місці несанкціонованого звалища зводять сучасний багатофункціональний спортивний майданчик. Тут молодь зможе пограти у футбол, волейбол, баскетбол, а ще займатися на силових тренажерах. А по-друге, за кошт районного та державного бюджетів відновлюють арку в парку імені Шевченка. Невдовзі там з'явиться альтанка у вигляді дерев'яної церкви 1672 року, що була зведена на Білопільщині сотником Степаном Куколем. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ.
Складну, але дуже важливу місію соціальних працівників Білопільщини відзначив і депутат обласної ради Андрій Кисіль, якого працівники територіального центру запросили на урочисті заходи. Я часто спілкуюся з жителями Білопольщини і слышу о працівниках центру много добрих, теплих відзывів, що їх би хватило, мабуть, на цілу книгу. Люди говорять, ми не оставлені, ми не забиті, ми не брошені. У нас є свой социальный центр. Для многих людей работники центра уже стали настолько родными, как члены семьи, как родные души, как ангелы-хранители. И с каждым разом мы убеждаемся, что на этой работе случайных людей не бывает. Поэтому для нас работники центра – это действительно наша гордость Сумской области. Это пример, которому ми повинні вчити наших дітей. Український фермер має стати середнім класом на селі і, головне, трейдером-експортером своєї продукції. Про такі наміри сьогодні говорили на форумі фермерів, що відбувся у СНАУ. Завдяки міжнародним зв'язкам СНАУ з європейськими університетами і міжнародними фінансовими компаніями, торік у серпні представники компанії Nestle представили на Сумщині програму RISE, розроблену спеціально для аналізу економіки невеликих фермерських господарств. Вона діє у 2500 фермерських господарств у 53 країнах світу. Протягом року в ній брали участь і фермери Сумщини. Володимир Шафорос ще в 95-му році, будучи студентом, створив своє господарство. І вже не вперше бере участь у міжнародних проєктах, які пропонує рідний університет. Програма RISE, вони до мене приїжджали, здається, навесні. Робили аналіз мого господарства, був учасником від ФАО поїздки до Франції по обміну досвідом і набуття нових знань. Це нові технології в науці обробляння землі, вирощування культур, застосування добрив, також точне землеробство, намагаюся впроваджувати в своєму господарстві техніку деяку обладнав GPS-трекером, навігатором. Анатолій Ізюменко з Липово-Долинщини також долучився до проєкту RISE. Адже впевнений, господарювати треба ефективно, тому знань багато не буває. Коли була розпочата програма RISE, ми прийняли в ній участь, от сьогодні приїхали. Отримати результат від цієї програми, від розробки нового проєкту, від впровадження новинок, оптимізації своєї роботи, птаця за бортом, мені дуже цікаво. Все ж таки не один рік віддано цьому часу, і вже ж напрацювань багато набрано. Хай невеликий об'єм землі, там близько 100 гектар, але це об'єм землі на сьогодні. Там у нас зернові, соя, пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник, зернові. Ректор СНАУ Володимир Ладика дякує за проєкт підтримки малих фермерів швейцарському бюро, Бернському університету і компанії Nestle. Говорить, завдяки цій співпраці виш перетворився на потужний майданчик для наукового супроводу АПК. Так складається в Україні, що якраз фермерство найбільше потребує допомоги, і ми готові бути активним учасником і є активним учасником цього процесу. Я думаю, що фермерів все-таки треба віднести до середнього бізнесу, тому що ті земельні ділянки, які вони обробляють, вони можуть бути від невеликих 20, 30, 50 гектарів до великих і 1000, і 2000 гектарів. І тут якраз мова йде про те, що державна політика дуже добре, що скерована сьогодні на підтримку. Однак, продовжує, сьогодні у фермерів має бути усвідомлення нової мети – стати повноправними суб'єктами глобального продуктового ринку. І не тільки виробляти якісну продукцію, а й стати постачальниками-трейдерами. Якраз наш університет має сьогодні грант від Європейського банку реконструкції та розвитку по цьому напряму. І я хотів би, щоб ми сьогодні усвідомили, що якщо фермери, сільськогосподарські виробники хотіли б бути причетними до процесу трейдингу. Вони повинні створювати структуру, в якій вони повинні бути засновниками. Коли вони можуть впливати на саму структуру, на керівництво, на фінансові питання, давайте разом виробимо хорошу продукцію і дорого продамо. Учасники Сумського форуму фермерів обговорили тенденції європейських ринків та особливості постачання продукції, де головна вимога – якісна сировина, що відповідає запитам споживача. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ.
фінансове, кадрове забезпечення, а також розширення мережі спортивних закладів. У СМДУ відбувся форум «Підвищення ролі фізичної культури та спорту в умовах децентралізації». Посадовці, спортсмени та громадські активісти обговорювали проблеми та перспективи розвитку галузі в ОТГ. Подробиці у сюжеті. Аби обговорити перспективи розвитку спортивної галузі у розрізі децентралізації, до СМДУ з'їхались обласні посадовці, голови ОТГ, профільних управлінь районних адміністрацій, директори дитячо-юнацьких шкіл. Загалом понад 100 фахівців. Ми не можемо концентруватися тільки на легкій атлетиці. Ми маємо відновлювати ті лижні, біатлонні традиції, які в нас були. Ми маємо сприяти тим, щоб кожна дитина могла себе знайти в тому виді спорту, який їй до душі. Центром освіти та спортивного життя мають стати опорні школи. Саме туди залучатимуть фінанси та фахівців. Сьогодні такого кількості кадрів їх немає в кожному районі, але є спеціалісти по яким-то видам спорту. І ми говоримо, що ми сьогодні повинні поки що сконцентрувати і фінансовий ресурс, і організаційний ресурс по кожному району і по кожній школі на тих тренерів, які сьогодні можуть виховувати і привикати до занять спортом дітей, і масовість, і високі розряди. Процес децентралізації неодмінно вплине на спортивну галузь, тож завдання керівників області, новостворених громад та спортсменів – зробити цей вплив якомога позитивнішим. Перспектива збереження структури дитячо-юнацьких спортивних шкіл, перспектива збільшення учбово-тренувальної роботи, збільшення фінансування фізкультурної галузі є абсолютно різною. Тому ми в переддень прийняття і затвердження державного бюджету України, в переддень затвердження бюджетів різних рівнів на 2018 рік вирішили зібратись і відверто поговорити про проблематику. Ми хочемо, щоб вся Сумська область почула на рівні депутатів обласних рад, на рівні заступників голови Сумської обласної державної адміністрації, а головне – керівників об'єднаних територіальних громад, що вони зобов'язані забезпечити збереження та розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл і, власне, спорту вищих досягнень і масового спорту на кожної окремої територіальної одиниці. Після об'єднання бюджет Миколаївської громади зріс із 17 до 82 мільйонів гривень, говорить голова. Розвиток спорту – один із пріоритетних напрямів, тому коштів на галузь не шкодують. У нас рішення від 17 ноября, що ми офіційно об'являємо, що ми відкриваємо спортивну школу з 1 січня. У нас ще там вакансії є по директору, по завучу, але, тим не менше, ми определили, що це було від 1 200 000 до 1,5 мільйона на придбання, на заробітну плату, на відшкодування комунальних послуг. І відкриваємо відділення футболу, воно у нас основне буде, тому що інфраструктура дозволяє нам тримати там 3-4 ставки. Потім у нас дуже сильна боротьба. І із циклічних видів спорту ми будемо ставку там лише. Дай Бог, щоб так все вийшло. Готуються виходити на рівень громад і в обласному центрі фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Адже завдання закладу – популяризувати активний спосіб життя. Залучали населення, а саме дітей, молодь, людей похилого віку до занять фізичною культурою. Фізична культура і спорт, як ми розуміємо і всі це знають, це запорука довголіття, запорука працевлаштування, тому що я знаю навіть деякі працедавці в Сумській області дають навіть премії тим співробітникам своїм, які займаються фізичною культурою або ведуть активний спосіб життя. Існуючу мережу спортивних закладів, зокрема ДЮ США, влада планує розширювати та розвивати, залучаючи нові можливості громад. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Клятва Гіппократа, подарунки, теплі слова, привітань і концерт. Колектив Сумської клінічної лікарні номер 5 зустрів поповнення. Як це було, бачила наша знімальна група. Лікарі, акушерки і фельдшери. Першим записом у трудовій книжці для них стане саме 5-та лікарня. Маленька сцена ледь вміщує тих, хто готовий проголосити клятву Гіппократа.
Цьогоріч медичний заклад поповнився 42 новими медпрацівниками. Я дуже рада, що я є маленькою часточкою такої великої родини, як п'ята лікарня. Медицину називають мистецтвом. Бажання і знання – все, що треба, аби володіти ним. Яким має бути справжній лікар або медична сестра, новачки знають напевне. Чесність, доброта, відзивчивість к людям, понімання. Сміливий, дуже сміливий. І в кожну секунду може прийти на допомогу. Простягнути руку підтримки новим працівникам будь-якої миті готові старші колеги, професіонали своєї справи. Щастя, лічного, найголовніше, професіонального росту. І пусть їм в нашій сім'ї буде комфортно, і уютно, і тепло. Стабільність любого колективу залежить від стабільності кадрів і їх професіоналізму. Тому ця добра традиція, і з року в рік ми проводимо і не тільки посвящаємо професію, а потім ми і наставників закріпляємо з повагою, значить так, і можна сказати, з любов'ю. Тоді воно все є, і колектив розуміє. А головне наше завдання – це надавати медичну допомогу, якісну, доступну. П'ята лікарня була заснована 1954 році як медико-санітарна частина суперфосфатного заводу. Нині це потужний медичний заклад, що спеціалізується на наданні хірургічної медичної допомоги. З понад 1000 працівників – 240 лікарів. Високе звання медичного працівника відтепер нестимуть і вони, юні й амбітні. А сьогодні їх підтримують не лише колеги, а й батьки. Я працював в цьому колективі багато років, і він вже пішов по стопах батька. Це дійсно хвилюючий момент. Династія в нас вже така вимальовується, розумієте? І я цьому дуже рада, бо це дійсно професія, яка завжди людям потрібна. Сила лікаря в його серці. Професію медика називають найгуманнішою. Та окрім людяності, потрібні знання. Юному поповненню працівники п'ятої лікарні бажають завжди працювати над собою і керуватися в житті правилом академіка Павлова. Ніколи не думайте, що все знаєте. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.